Хостел для переселенців на Закарпатті облаштувала киянка. Катерина Терехова переїхала зі столиці у гірське село ще на початку повномасштабного вторгнення. Відтак там і живе. Дівчина виграла грант і у старій школі побудувала готель. Нині там проживає півсотні людей. Мар'яна Мартін про історію переселенки далі. Це Катерина Терехова. До 24 лютого дівчина жила у столиці, мала власний ресторан, великий дім, престижну роботу. А нині вона живе ось у цьому приміщенні старої амбулаторії у маленькому селі на Закарпатті. Це наша сільська медична амбулаторія. Ось там вхід до лікарні безпосередньо. А тут раніше було денне відділення, і зараз тут живу я із мамою. А це колишня початкова школа в цьому ж селі Березинка. Ще один дім, який облаштувала Катя. Обшарпаний фасад, двері майже без вікон. Саме в такому стані вперше вона побачила це приміщення. Сьогодні тут живуть переселенці з різних регіонів України. Зараз маємо вже 44 людини. Буквально днями до нас приїхало ще 8 нових мешканців. Це наша зона, де ми годуємо наших мешканців, а також тут займаються час від часу діти з ноутбуками. Ідеєю зробити у школі шелтер Катя загорілася одразу. Її проект підтримали і місцеві жителі. Договір складений таким чином, що після війни все майно, яке вони придбали, залишиться нам. На відбудову школи пішли грантові кошти. Їх Катя виграла в одному із благодійних фондів. Друзі, волонтери його порадили. Дівчина написала проєкт і виграла 28 тисяч доларів. Ми поспілкувалися в п'ятницю і вже в неділю вранці вони мені написали, що Катю, вітаємо тебе, ти виграла грант на будівництво притулку. Це було щось таке вау. І одразу до роботи. Фасад, нові вікна, двері, провели інтернет, електрику, каналізацію. Колись тут був звичайний клас. Нині кімната, де живуть харків'яни. Богдан з родиною оселився тут 2 місяці тому. Зараз у нього онлайн заняття. Скинувся лабораторно. Я думаю, ті, хто не заходили на пари, повинні в последние полтора месяца, которые сейчас остались, зайти. И лавы, думаю, поскидывают многие. Как бы тут ни хорошо не было, но мы там были, получается, вот если мы выехали всего 2 месяца назад, ну, стены реально, даже вот в обычных своих стенах, оно как-то и поприятнее, и покомфортнее. Нині тут і сучасна опалювальна система. Це наші керамічні обігрівачі. Ми маємо електричну систему опалювання. Але на страховку, якщо вдруг щось трапиться і не буде електрики, ми маємо майже в кожному класі старі оці керамічні грубки. А ще ігрова, пральня, кладові і кухня. Дежурна кожен день по 3 чоловіки, двоє на кухні, третій у нас коридори, санузли, таке от все в основному. Ну, вони нам допомагають. По сміні посуду моють, нарізки. Тетяна у шелтері головна по стравах. Вона з родиною сюди приїхала з окупації. Коли к нам русські приїхали, ми стали повністю окупованими, потім дуже складно було виїхати. Ну, дуже строго там було, ціни різко виросли. Ну, ми вирішили як-то виїхати. Ще одна мешканка шелтера – Настя. Працює на складі гуманітарної допомоги. Це американська посилка доїхала. Тут у нас дитячі серветки, дитячі памперси, нове дитяче взуття. Дуже багато дитячого взуття. А ось її кімната. Бізнес, квартиру, батьківський дім – все залишилося на Запоріжжі. Тут я живу зі своєю мамою, з братом, з мужем і з Емілією. Бомбили все вокруг нас. Просто дуже страшно було знаходитися в такій обстановці, коли постійно їздять танки, вони не вміють спілкуватися з людьми. Просто стало страшно за дитину. І таких історій тут безліч. Хтось і досі не оговтався від пережитого. Та зараз головне завдання – порядок та затишок у спільному домі. Проживає тут майже півсотні людей. Безкоштовно живуть, харчуються, отримують необхідне. Утримання приміщення обходиться Катерині у майже 11 тисяч гривень на тиждень. Це донати, це донати, це донати моїх друзів. З продуктами допомагають місцеві ОТГ. Крім своїх постояльців, допомагають і іншим переселенцям. Катерина налагодила співпрацю з благодійниками з усього світу. Я дуже мрію повернутися в своє рідне місто з прапором України. Вибачте. Я б хотіла би бути корисною в моїй країні у відбудові. Це те, про що я дійсно мрію. Дівчина щиро вірить, що вже ближчим часом святкуватиме очікувану перемогу і зможе повернутися в рідний український Донецьк.
Із Закарпаття Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».